Это поролон обычный, а внутри титановые трубки просто. Ну, я могу носить пакеты, сумки, очень полезно. Ну, двери открывать, закрывать. З такими травмами 47-річний харків'янин Євген Струков мав би виїхати за кордон і там чекати на перемогу України. Але до Франції чоловік вивіз лише дружину з 10-річною донькою. Я уїду, що там буду робити. А тут я можу принести пользу. Ми вже змогли вивезти, евакуювати кілька десятків чоловік, сімей з інвалідністю. І найгарячих міст, в тому числі Северна Салтовка. Євген опікується людьми з інвалідністю по всій країні. Зараз прямує до Вінниці на медсклади. Кому памперси, кому лікарства, кому якісь речі, документи передати. Це дуже потрібно людям, які з онкології перенесли серйозні операції, у них проблеми. Тому такі речі не купиш в кожній аптеці, ми знайшли їх в Вінниці на Опті. Разом з тим до Кропивницького привіз родину переселенців з Харкова. Каже, зв'язки серед волонтерів налагодив по всій країні. Люди зараз неймовірно об'єднані. Тут є і Красний Крест, де люди можуть взяти речі, продукти, отримати якусь необхідну допомогу. Також багато оборудовано місць для проживання, для ночлега, те ж саме з питанням. Тому Кіровоград, Кропивницький – це дуже такий оплот. З болем розповідає про рідний Харків. Центр міста розрушен, спальні райони розрушені. Ну, це як будто кусочки тебе відривають і топчуть ногами. Я розумію, що, тим більше розумію, що під цими всіми завалами і руїнами залишаються люди, які прятались в підвалах і які сподіваються, що їх все-таки не забудуть, відкопають. Тож просить українців дбати про недужих сусідів і вирушає далі в дорогу. А потім на Харків обратно повертаємося. Це буде Україна. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.